Чисте довкілля, чисте сумління. Проте, на жаль, цей вислів не про наш край і не про нас. Наразі зима відступає, снігу на околицях майже не лишилося, з ним і міражу так званої чистоти. Снігова ковдра ховала під собою чимало сміття, яке вже нині назовні, з кожним днем його встає все більше. В соціальних мережах все частіше з'являються відповідні публікації щодо того, що сезон так званого сміттєвого колапсу розпочався. Прямо у середмісті Хуста постає така картина. Береги річки Хустець вкриті різним непотребом. Тож одні на цю ситуацію нарікають, інші, як не прикро, її і створюють. Бідна я, бідна. Сама йду з торбами, несу на огород, а отуди не викидаю. І плачу за оті баки, а ото розсортировую, як ото всі хотіли, щоб розсортировували те. То ви знаєте, ото таке, ну нічого не скажу. Це від людини залежить. Цей мусор усей, що вже могли на машину згрузили, могли вже десь далеко і відвезти його. Нетолерантні люди. Просто люди не поважають себе. Як боротися з ними? Штрафувати. Місцеві переконані, що саме введення штрафних санкцій змінило б ситуацію. Про сміттєву проблему в середмісті знають і в міській раді. Дійсно, сміття – це одна із основних проблем, яка наразі є і в місті Хусті, я думаю, по всій території України. Картина – це плачевна і, відповідно, заслуговує на одне з першочергових відповідно реагувань. Дійсно, сміття є у нас і по набережній Хуститься, і наразі є по всьому місту. За словами першого заступника Хуського міського голови, цього тижня узбіччя центральних вулиць прибирала спеціальна техніка. Щодо приринкової території і набережної, то тут ситуація наступна. Після того, коли завалився ринок, вивезли весь сніг, і цей сніг забрали разом з усім сміттям. Ставилося питання, щоб прибрати це сміття, але не вдалося його прибрати в той час, тому що дуже багато було снігу, який не був ущільнений, і відповідно сміттям його вивозити просто не було можливості. Після того, коли зійде сніг більш уже об'ємно, буде обов'язково забезпечено прибирання цієї прилеглої території і території, яка іде у нас і біля поліклініки, тому що і там леду дуже багато було, і сміття, і біля ринку, і так далі. Два дні тому на офіційному сайті міської ради з'явилося розпорядження міського голови щодо покращення благоустрою, а відтак старту традиційних весняних тулок. Згідно з таким рішенням, встановлено єдиний для всіх санітарний день з очищення територій і визначено комплекс заходів. Днем спільного прибирання цього року стане п'ятниця. Є адмінпротокол, який більш жорстко, певно, треба вживати. Я думаю, що зараз ми проведемо роботу із працівниками, ті, хто має право накладати адмінпротокол. І я думаю, що це треба поновляти, тому що прохання самого недостатньо. Буде адмінпротокол за рахунок коштів тих, які будуть сплачувати вже порушники. Я думаю, що буде забезпечено усунення тих всіх проблем, які є у нас у місті. Крім того, якщо через Міністерство екології вдасться у 2019-му продовжити колись розпочатий в Хусті у парковій зоні проект з реконструкції берегоукріплень Хустиця, то це також в значній мірі послужить наведенню тут порядку. Є виготовлена проєктно-кошторисна документація, яка сягає порядку 65 мільйонів. Це реконструкція або приведення до порядку Хустиця від вулиці Івана Франка до вулиці Шевченка. Це друга частина, яка проходить у нас через центр міста або центральну частину, ну не сам центр, але вулиця Пушкіна, знову таки біля ринку, яка дуже важлива є для нас. Зараз тривають всі перемовини на рівні Києва і з допомогою народних депутатів. Я думаю, що цей проєкт буде підтриманий уже цей рік, і тоді його реалізація змінить повністю обличчя і Хуститця, і всіх прилеглих вулиць.